Благодійний велопробіг організували колишні бійці 12-го добровольчого батальйону територіальної оборони Києва. Організатор Костянтин Самчук, котрий рік відслужив у зоні АТО, каже, що ідея провести велопробіг з'явилася в нього ще під час перебування на передовій. Насамперед, для реабілітації тих, хто повернувся з передової. Спеціально для інвалідів та поранених організатори проекту нададуть триколісні велосипеди, щоб вони могли проїхати певний проміжок разом з усіма. Ми подумали, що там було б гарно там для багатьох поранених, тих, хто не може їздити на двох колесах. І в мене з'явилася ідея проїхати через цю Україну, показати, що можна мандрувати, незважаючи на поранення. Може, не так далеко, але все одно там десь містом, біля міста можна кататися, їздити. Жити цікаво. Основна мета пробігу – збирання коштів бійцям та їхнім сім'ям. А ще учасники наголошують на необхідності об'єднання країни в складні часи і пропагують водночас здоровий і активний спосіб життя. Перше, найголовніше – це благодійний велопробіг. Це збір коштів для поранених бійців, також сім'ї загиблого. І ще є одна дівчинка, якій ми також хочемо допомогти, вона поранена. До веломарафону може приєднатися кожна людина, яка має велосипед та здатна щодня проїжджати 50-60 кілометрів. Зробити це можна на будь-якому відрізку дороги аж до селища Мілове Луганської області, де 24 серпня, у День Незалежності, фінішують учасники пробігу. У Тернополі до нас залучилось більш ніж 20 людей, проїхали разом. Кожен сам вирішує, на яку ділянку до нас приєднатися і проїхати. Це може бути і 10 метрів, розумієте? А може бути, там деякі люди по декілька днів з нами їхали. Підтримати ініціативу організаторів велопробігу «Захід-Схід» і допомогти бійцям АТО та їхнім родинам можна, надіславши кошти на рахунок організатора марафону Костянтина Самчука.